Спорт розвиває людину. Ми віримо у спорт. Девіз спартакіади серед людей з обмеженими фізичними можливостями. Змагалися понад 30 учасників. Головна їх ціль – адаптувати таких людей в суспільстві. За ходом спартакіади спостерігали і ми. Тетяна Волосенко на спартакіаді вперше. Участь у ній взяла з оптимізмом і трепетом у душі, бо хоче довести, що така, як усі, теж має силу волі і наполегливість. Хотілося щось знати нове, якісь такі нові відчуття. Спартакіада для людей з обмеженими можливостями у Вінниці проводиться вдруге. Організатори кажуть, це не данина моді, не формальність і не для галочки. Головна ідея – довести людям з вадами, що вони не кинуті на призволяще. Они замкнуты в своем пространстве. У них общение достаточно ограничено. И вот показать им, что они тоже что-то умеют. Зажечь у них какой-то интерес вот к чему-то, неважно к чему. В данном случае к какому-то виду активности. Кроме того, они увидят, что они тоже, ну, может быть, не совсем полноценные, но у них появляется вера в себя. У нас сьогодні трошки сьогодні нетрадиційні види спорту. Не можна сказати, що це у нас сьогодні там марафон нас там на 40 кілометрів, так? Чи сьогодні ми будемо грати в волейбол. Ні, у нас сьогодні підібрано 8 видів спорту. Вид спорту кожен з учасників обирав самостійно на свій смак і можливості. Хтось грав у шашки, настільний теніс, волейбол чи дартс. А ті, хто мав бажання розвинути логіку, опановував бочу. Це гра з м'ячем, такий собі різновид боулінгу. Для Вінниці боча відносно нова розвага. Вона розвиває влучність та логіку. Суть гри викидається перший, це такий маленький дерев'яний м'яч, кашанет він називається, до нього підкатуються такі великі шари, які десь мають вагу 600 грам. Суть гри в тому, щоб цей великий шар підкатити ближче до цього кашанета. А от Людмила вирішила спробувати усе. Певна, такі змагання потрібні, аби загартувати тіло й дух. Люди, які ніколи не займалися спортом, вони сиділи вдома. Зараз вони можуть спробувати, і якщо вони побачать, що в них виходить, вони далі просто зможуть цим займатися, може, дай Боже, професійно. Поки що спартакіади для особливих людей у місті проходять раз на рік. Однак організатори та учасники вже будують плани зустрічатись на спортивних майданчиках частіше. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».